останні декілька днів на сході йдуть рясні дощі, і дороги розмокли і перетворилися на суцільний жах. І зараз іноді навіть там доїхати до позицій перетворюється просто на окрему пригоду. Це та частина фронту, де сусідять Донецька та Луганська області. Останні дні росіяни тут зменшили кількість атак на українські позиції. Ворог закінчує, якби так, чи вичерпав, можливо, свої наступальні можливості. Зараз обстановка більш-менш нормальна, стабілізувалася, і працюємо на заборону, там шукаємо цілі і по них відпрацьовуємо. Іде машиною, а де пішки, ми добираємося до замаскованої польової бази високоточної артилерії натівського зразку. Це самохідка «Краб» калібру 155 міліметрів. Справжня високотехнологічна машина-снайпер. Перше, що кидається в око, ніби дротовий сарай над самохідкою. Однією з характерних рис нашої війни є ось така сітка-рабиця. Вона захищає самохідку від влучання ворожого дрона-камікадзе. Зараз от майже вся артилерія, що я бачив, прикрита цим недорогим, але вкрай ефективним захистом. На даному етапі цієї війни, напевно, саме найбільше на безпеку для цієї САУ-краб, як для інших засобів артилерійської боротьби, становлять самі ланцети. І тому ця сітка, рабиця так звана, вона саме, скажімо, унеможливлює попадання ланцета в цю САУ. Ось тут видно, як діють ті самі ланцети та подібні російські дрони. Один птах коригування і наведення зверху, ланцет майже над землею. А ось як навіть прості матерчаті сітки рятують від російських дронів. Короче, второю завіс на танк. Вот он сейчас висит. Зіновій служив артилеристом в радянській армії. На початку повномасштабного вторгнення встиг повоювати на радянських САУ, а тепер воює на крабі. Знаєте, це примітивне порівняти Жигуля і Мерседес. Це щось так. Тому що якщо ми говоримо про швидкість займання вогневої позиції, про швидкість і точність виконання вогневих завдань, ми говоримо про влучність, про маневреність. Ось як це відбувається. Розрахунок самохідки стартує на завдання. Всередині, на відміну від радянської самохідної арти, незвично багато місця, немов однокімнатна квартирка. На бойовому виїзді САУ, дрони коригування і командні пункти працюють як одна мережа. Заряджаю. Заряджаю. Готовий вогонь. Готовий вогонь. Постріл! Наведення дається по, ну, коректується, коректує пташка. Нам дають координати, ми їх вводимо. Гармата автоматично наводиться і стріляє. Все, да, буквально все автоматично наводиться. Швидка зміна позиції і знову вогонь. Мобільність, швидкість руху і пострілів та єдина бойова мережа дають перевагу якості над кількістю. Одна машина може були випадки, коли одна машина вибивала батарею ворожої артилерії. 6 штук за один виїзд. Просто гарна коректура і гармата працює. Хлопці показують запис з дрона. Це результати їхньої роботи останніми днями. Знищена позиція російських мінометників, а ось тут ціллю арти став ворожий танк. Отлично, отлично, отлично. БК здетонувало, да? Отлично, пряме попадання. Було пряме попадання, ну, звичайний снаряд, ніякі там не високоточні боєприпаси. Але десь на п'ятий постріл влучили в танк і танк був знищений. Ось так, добу за добою, вдень і вночі українська в прямому сенсі снайперська арта сточує ворожий атакуючий потенціал, нівелюючи ворожу перевагу у кількості стволів. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер», подробиці «Марафон єдиних новин».